пісня на вірш Оксани Забужко «Рядок з автобіографії» була написана Лесею 1 березня 2014 року. Якраз в ті самі гарячі і болючі і криваві часи для нашого українського народу. Ми хотіли сказати в цій пісні саме головне те, що є для нас, і те, що тримає нас і буде тримати нас і майбутнє покоління українців, давати їм силу, наснагу, віру в себе і віру в перемогу. І дотепер. Нам належить ця земля. Сестри Тельнюк для проєкту «Століття незламності». Історія української боротьби у пісні. Ідея створити антологію пісень української боротьби в мене з'явилася давно. Однак після повномасштабної війни я відчула, наскільки важливо зараз зробити, об'єднати ці пісні в один альбом і показати тяглість української боротьби. В нашому проєкті, в нашому альбомі будуть пісні і столітньої давності, і абсолютно нові, які вже народилися після початку повномасштабної війни. Кожна з них унікальна, унікальні артисти, які його виконують. Все це буде звучати в супроводі симфонічного оркестру. І ще одна фішка цього проєкту в тому, що ми створюємо не тільки треки, які ви будете слухати, але ми створюємо мінусівки. Тобто ми викладаємо оркестрові, професійні, дуже круті мінусівки для широкого загалу. І кожна талановита дитина, людина, в якої нема можливості створити дорогу таку оркестрову мінусівку, тепер може співати ці пісні на шкільних святах, якихось, на якихось урочистостях, на поминальних заходах, на заходах таких важливих якихось подіях в житті нашої країни. Я дуже-дуже-дуже хочу, щоб ви підписалися якомога швидше на наш YouTube-канал «Територія Анжеліка Рудницька» і чекали треки, які ми будемо поступово викладати. Дякую всім!